У неділю, 16 липня, громада міста Володимир попрощалася із двома захисниками України – Андрієм Нехаєм та Олександром Власюком. За інформацією Володимирської міської ради, 50-річний володимирчанин Андрій Нехай був мобілізований до лав ЗСУ 28 травня 2022 року. Старший солдат обіймав посаду стрільця-помічника-гранатометника. Герой загинув 11 липня внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання на Харківщині. У нього залишилися дружина та син. Поховали бійця з усіма військовими почестями на Федорівському кладовищі. У селі Суходоли провели в останню дорогу 47-річного Олександра Власюка. Незважаючи на свою інвалідність, чоловік з перших днів повномасштабного вторгнення пішов як доброволець захищати рідну землю від ворога. Його життя обірвалося 12 липня. В Олександра залишилася мама та сестра. Останній спочинок воїн знайшов на кладовищі у своєму рідному селі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.